нарічуються 1 мільярд людей з обмеженими можливостями. І немає жодної туристичної компанії, яка б ними займалася. Двоє американців, один з яких прикутий до інвалідного візка, вирішили все змінити. Вони запустили тури місцями світової спадщини ЮНЕСКО для людей з інвалідністю. Партнери купили спеціальні інвалідні візки з одним колесом і подалися на Мачу-Пікчу. Досі жодна людина з обмеженими можливостями не змогла подолати 320 сходинок, що ведуть до вершини. Наразі компанія працює у тестовому режимі, і на Мачу-Пікчу побували лише кілька пара туристів. Якщо ти чогось прагнеш, неможливого не існує.